Всім привіт! Вирішив я приділити час по створенню кліщів. Я вже колись сказав, що замовив на лазерній порізці купу заготівок на кліщі. Ось вони лежать. Деякі я вже зробив, але зараз позаготовлю і подоводжу, всі, скажімо так. Я всі не буду доводити до фіналу, але певні процедури з ними зроблю. І покажу і розкажу, що я з ними роблю, а також де замовити ось таку порізку. Контакти я залишаю в описі під відео. Ось так виглядають вже зібрані варіанти. Зараз я все поетапно буду показувати. Це прості такі кліщі з плоскими такими, по суті, плоскими цими лапками, чи як вони називаються. От. А ось це кліщі для широкої полоси. По суті, вони хапають ресору. Ось приклад, да. Дивіться, от наша ресора якраз по цій ширині. Хоп, взяли і потягнули ховати. Не суть. Суть у тому, що є у нас нарізка, яка має дуже гострі ось такі кути. Я їх прибиваю, ось ці кути. Давайте краще побачимо. Да? Можна їх, звісно, заслісарити там, КШМ або якось іще. Але я вибрав для себе варіант такий, що я їх просто забиваю. Мені так подобається більше. І так воно лежить в руці досить м'яко, не б'є своїми там краями цими. Кліщі досить довгі, тому що коли в горн залажу, то хочеться трошки довше. Ось мої якісь перші, да? Ці я робив взагалі просто з квадрата, то бачите, вони коротші. Ось для прикладу. Ось ці вже нові, з більш товстого, більш товсті, скажімо так. Бо є варіант, я робив зараз. От. Бачите, ось ці плечі, вони більш тонкі, більш тоненькі. Ці я вже зробив ширше, дизайн сам. І вирішив не робити оці закручування, бо воно займають час. З ними там мороки, а ось просто ось так і все. Мені так і подобається більше. В общем, зараз найперше, що я роблю, це збивання оцих кутів. В момент отакого обковування деталь може повести. Тому, якщо ваша задача зберегти час при виготовленні таких кліщів, то, мабуть, не робіть, як я. Я вже дороблю, як я хочу, мені так подобається. Але це займає ваші сили і займає певний ресурс на те, щоб це трошечки повиправляти. З іншого боку, це досить примітивна, проста операція. І, наприклад, зараз я частину роботи я зробив правою рукою, а зараз роблю лівою. Таким чином, на простій такій роботі я підтреновую, скажімо так, ліву руку, тому що права занадто розвинена, причому права це більше стосується плеча, а ліва не так. Щоб не було такого перекосу, я, в принципі, регулярно щось роблю лівою рукою спеціально, щоб її теж забити трошечки, щоб не було зовсім уж чисто права працює, а ліва ні.
Можливо, для когось із новачків, хто перший раз починає кувати, можливо, є сенс дати якусь багато простої, примітивної роботи, коли у вас не на гаряче, а спокійно, на холодне, просто натренувати бити молотком. Можливо, в цьому є якийсь сенс для початківців. В общем, думайте. Взагалі-то, щоб довго працювати і не було важко, треба привчити руку, якою б'єте, бити таким чином, що ви, бачите, у мене рухи приблизно ось такі. Тобто, бачите, є розворот в кісті, але немає моменту з таким надривом. Знаєте, тащите і за рахунок чисто зв'язок піднімаєте молоток. Ударяти треба так, щоб ваша деталька не дергалася і в тримаючу руку не було вібрацій. Це теж окремий скіл для тримаючої руки. Так от, якщо ви попали правильно, ваш молоток відскокує приблизно сюди. Якщо ви навчитеся працювати таким чином, що у вас зараз легко йде, тому що молоток відскакує десь сюди сам. Я трошечки дотягую і тягну вниз. І у мене в ітогі не витрачається сил. Зазвичай, коли я дивлюсь на новачків, які тільки починають працювати, то дуже часто зажата рука на всіх етапах, тобто і на прильоті, і на відльоті. Тобто людина вчепилась в молоток і тримає дуже сильно. Це закономірно. Коли людина новачок, звісно, вона буде тримати не так, як правильно. Просто якщо ви саме такий і вам дуже важко кувати, то зверніть увагу на те, що з часом, через день-два активної роботи, вам краще намагатися вже ловити такий темп роботи, де ви досить розслаблені, не напружені. І тоді це можна закріпити, і у вас буде поставлений удар, де для того, щоб сильніше ударити, вам не треба м'язи накачати, сильніше розігнати молоток. Ви просто піднімаєте його повище, і з тої висоти він просто сильніше б'є. А оскільки він сильніше б'є, правильно прилітає, правильно відскакує досить високо, то вам легко працювати у майбутньому. Такий маленький лайфхак. Ну що ж, всі кліщі оббив, причому більшу частину я пробив лівою рукою. Десь вже з 4-ї кліщівини ліва рука досить нормально звикла. Хоча, звісно, контроль не такий, як правий. Але на такій примітивній роботі я, мабуть, навіть не втратив часу насправді. Тому іноді вважаю за доречним на якійсь простій роботі тренувати ліву руку. Хай організм розвивається рівномірно. Так, тепер ось ці діла я підшліфовую кутовою шліфувальною машиною. Ось так я кутовою машиною проходжуся, досить якось ліниво. Да? Прибираю зазвичай тут зсередини трошечки кути, хоча рука буде торкатись тільки зовнішньої сторони. Ну і прилизую ці діла. Також я убираю чорне з частин, які будуть потім йорзати одна об одну. Щоб не було там окалини зайвої. То чомусь я вирішив, що краще це прибрати. Хоча це теж насправді можна і без цього обійтися, зробити набагато простіше і швидше. Але, знову ж таки, я вже зроблю як на міру.
Так, ручечки понашліфовував. Ось так воно тепер красиво виглядає. Тепер будемо робити сходинку. Ось у мене така спеціальна приспособка. Приварена пластина товщиною 4 мм. Оскільки товщина у мене тут 8 мм, то маючи сходинку 4, ми якраз зробимо правильну сходинку. Така сама сходинка зверху. Ось вона. Так, і знизу. І зараз все це швидесенько позгинаю. Так, одна сторона, як бачите, вже відігнута. І тепер робимо другу сходинку. Так, і оце вже дуже похоже на красиві, гарні кліщі. Ну, а сходинка треба для того, щоб у нас вирівнялася ось ця лінія з цією. Так, хоп, і все, і пішло. Так, ось всі понагибав, повідшліфовував. До речі, я згадав, чого я забивав. У мене ось ці перші, вони нарізані такі тонкуваті. Тому я забивав края, щоб не втрачати матеріал. А більш товсті можна просто відслесарювати кути, да і все. От різниця в них. Так, а зараз я починаю збирати. Так. Я ще зробив пасочки на всіх цих зовнішніх краях зі сторони клепки. Так, мені здається, буде міцніше клепка триматись. Буду робити зараз кліщі, збирати вже губки формувати. Ось ці зараз я сформую, щоб можна було утримувати ось такий квадрат. Тут у нас 45 мм квадрат. От зараз і зробимо.
Так, ну, здається, вийшло. Ще можна брати і обстукувати об деталь, яка вам треба. Там ми, наприклад, квадрат взяли цей і можна підстучати. Ну, бонус ще в тому, що подібним хватом можна, мабуть, брати і пластини. А ну зараз. Це у нас пластинка. Да, бачите? Навіть краще, ніж те, що я спочатку зробив. На гарному виносі пластина береться. Красота просто, бачите, і пластина проїжджає сюди. Можна тримати боком, бачите? Ось так, наприклад. До речі, прикольно вийшло. Я от не пам'ятаю, чи бачив я такі приклади, ось таких саме губок у когось. Можливо, бачив, не згадаю зараз. Я інші бачив. Ось таких ще не бачив, здається. Але вони досить функціональні виявилися. І робиться досить просто. Просто два згинання і ось така красота у нас є. Ось теж деталька квадратна. Взяли і можемо працювати. Ось наробив кліщів. Ось це звичайні. Просто щоб щось брати. Ось, просте. Бачите? Вони, може, ними буде зручно робити маленькі молоточки, бачите, можна отак хапати. А також прикольно, коли ви берете, і ось так можна розвертати. І я бачив, як кують там олдові всякі ковалі, і вони так такими кліщами маніпулюють, і так ловко у них виходить, що я вирішив, що мені треба теж навчитися це робити. Хоча, здається, це не дуже правильний варіант. Треба, щоб ось ці плечі були більші. Десь сюди, а це ще далі. Тоді маніпуляції одною рукою, тобто, бачите, я відкриваю, і там відкривання буде набагато більше. Так, ну ці ви вже бачили, це для полоси типу ресори. Це у нас для великого квадрату, який хапає ось тут. Ось бачите, раз, і тримається. От, досить непогано. Також зручно, що можна схопити ось так. Тобто, якщо у вас така деталь лежить десь всередині горна, то ви не візьмете з землі повністю правильним хватом. То отак от ви раз і потягнули. А потім вже десь ззовні горна можна перехопитись на зручний хват, ось такий по діагоналі, якби. Так як заплановано. Такого формату мені так от сподобалось, що я зробив 4 розміри. Бачите, великий, менший, менший, менший. Ось, наприклад, менші. Теж, бачите, я маніпулюю зараз одною рукою, в лівій у мене камера, я дивлюсь на монітор і все досить зручно. Однією рукою я розкриваю, бачите. Ось так от приблизно у мене виходить це все діло. От. Я можу схопити його, розвернути, можу схопитись, от, бачите, правильним хватом і потащити кудись, щоб обковувати, виковувати. Ну і бонусом ще, що сюди хапаються всякі полоси. Ну зараз, візьмемо ці полоси, да? Ну ця трошечки завузька. Ось це. Ну, бачите, вже такий трошки скіл користування кліщами з'являється. Ось це. Теж раз, потягнули, хоп, взяли. Досить класно тримає, от реально. Не очікував я від цієї моделі, що воно дійсно буде досить, ну поки що здається, що досить універсальне. Як я і казав, тому що можна хапати ось так от. Довгі полоси засередини там, або ще якось, як зручно. Можливо, звісно, якийсь нюанс я упускаю, і це не дуже хорошо, але от мені поки що все дуже подобається. Ось ще 2 варіанти
під звичайні пластини. Тобто це приблизно те, з чим я зазвичай працюю. Ну, наприклад, от ковка шолома. Можливо, десь я буду використовувати утримування саме кліщами. Бачите, я раз схопив його і потягнув. Спеціально є загинання на бік, бо дуже часто треба або в одну сторону нахилити, або в іншу взагалі. Тобто я іноді працюю, якщо горизонтально, або так треба тримати, або навпаки ось так. Тобто рукам зручніше. Зробив тут такі насічки всередині, просто болгаркою напиляв трошечки, щоб краще фіксувалося, не їздило. По такому ж принципу зроблений і просто прямий варіант. Ось він. Простий прямий варіант. Теж там насічки. Тут зараз ще зверніть увагу, що вони досить довгі. І це з одного боку гарно тим, що у нас дуже довгий рычаг і дуже сильне утримування нашої пластини. Да? З іншого боку розкриття мінімальне. Тобто я тут от рухаю, а там розкривається трошечки. Ну, треба практика, щоб я зрозумів, що, як, куди і коли. Ось ще такий от варіант кліщів. Причому я тут зробив зараз не шліфований варіант, а обкований, скажімо так. Це перші тонкі кліщі. Перша нарізка. Ось бачите, ось тут вони лежать. Це тоненькі, це товстенькі. Просто набік загнув, просто обковав об квадрат. І ось вони хапають квадрат. Хапають вони теж таким чином, що можна проїхати вздовж. І воно все тримає. Досить впевнено, здається. Ну, на практиці, знову ж таки, все це освоїмо, подивимося, що погано, що хорошо. Подібні кліщі також повинні тримати і якесь кругленьке. Не знаю. Треба знайти щось кругленьке. Ну, да. Наприклад, ось наш. Бачите, можна раз і отак от схопитись. Ну, поки що здається, що норм. Правда, я зараз не працюю, просто показую на камеру. Ну, а це під полосу. Це вже якось я показував. Це досить такий теж стандартний якийсь варіант, коли ми тримаємо просто полосу і все. І зараз зроблю ще один варіант, покажу, як я перероблюю ось цей набор.
Так, кліщі зібрав, але є проблемка. Якщо я тримаю ось цей квадрат, ну майже норм, хоча бачите, як широко треба руку тримати, да? Дуже широко. Якщо ж я намагаюся взяти ось цей квадрат, то тут взагалі все дуже широко. Хоча самі губки, бачите, дуже широко, хоча самі губки, в принципі, підходять. Якщо таке вийшло, то я роблю ось так. Я беру якийсь такий квадратик і починаю гріти ось ці місця. Грію і просто рукою зжимаю одну сторону, потім другу сторону і все поправляю. Ось бачите, тепер я вже тримаю досить нормально. Маленький і великий. Зараз перевіряю. Ну і великий теж можу ухватити. Ну, буде такий розмір. Ще не завадить трошки прибити губки об нашу геометричну фігуру. Ну, зараз ще трошечки шліфану болгаркою виведу і кліщі готові. Так, обшліфував. Тепер все красиво, класно, працює. Можна ставити клеймо, скажімо так. Ось, все працює, коротше. Ну що ж, тепер у мене є ціла купа кльових кліщів, якими можна робити різні кльові штуки. Красота, блін. Да, вийшло трошки довше, ніж я планував взагалі-то. Але з іншого боку, це реально... Блін, ну це ж реально куча. Здоровенна куча кліщів. Так що ще раз. Рекомендую лазерну порізку від Макса. Контакти в описі під відео. У Макса є ось ці вектори на ці кліщі. В ці отвори я, вже не сьогодні, зроблю таку скобу, щоб при роботі закидати, затискати деталь. Не знаю, чи це буде практично, але якось зроблю, покажу. Вже в цьому відео не буду. І так, досить довге воно вийшло. Але кліщі вийшли добротні, класні, довгі. Буду працювати, буду робити ще додаткові якісь свої зауваження. Як воно, що воно працює. Ось ці останні, те, що я робив вже з клеймами. Ось видно. Вирішив 2 клейма вліпити. Зазвичай, звісно, клеймо ставиться, коли хочуть підкреслити якість, але в моєму випадку це просто понти. Просто тому, що воно у мене є, ці кліщі. Я не роблю їх на замовлення, тобто це чисто для себе зробив. Скажімо так, для контенту, для YouTube. Так що дякую всім, хто підтримує мою творчість. А найголовніша вдячність сьогодні – це Збройним силам України, завдяки яким, в принципі, ми можемо працювати. Отож, допомагаємо теж Збройним силам, збираємо, передаємо допомогу. Дякую всім тим, хто долучається до збору коштів. До речі, всі гроші з Патреону, з грошей, виручених з брелків,
вони всі передаються волонтерам. Волонтери, наші знайомі, вони точечно, виборочно, по знайомим теж передають цю допомогу, щоб ця допомога дійшла рівно тим, кому ця допомога реально необхідна. Тому волонтерський рух в Україні – це дуже-дуже крута штука. На сьогодні все. Всім дякую за перегляди. Хто хотів придбати собі брелок, фірмовий брелок каналу, також інформація в описі під відео. Всім пока!